А ти знав, що колись існувала професія будильник-людина? Так, це не жарт. Спеціальні люди ходили вулицями і стукали у вікна, щоб розбудити робітників на роботу. Замість смартфона чи будильника – палиця або навіть гороховий дротик у вікно. Сьогодні нас будить телефон, але ще 100 років тому це робив живий будильник. Уявляєш, якби тобі щодня у вікно стукала чужа людина? Підпишись на канал, якщо не знав про це.